Відтепер українці можуть змінити не лише своє прізвище, а ще й по батькові. Відповідний закон було ухвалено Верховною Радою України на початку листопада. Чинності він набере із 1 січня наступного року. У чому все ж таки є необхідність прийняття цього закону та як скористатися такою можливістю змінити по батькові? Про це нам розповість наш сьогоднішній гість Дмитро Кирилюк. Ранок добрий. Вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами. Директор департаменту нотаріату та державної реєстрації Міністерства юстиції України. З нами сьогодні буде спілкуватися. Отже, якщо говоримо про цей закон, в чому була така нагальна необхідність прийняття його і чи величезна кількість є якась, можливо, статистика людей, які бажають змінювати по батькові? Доброго ранку, Україна! Доброго ранку вам! Так, такий закон потрібен. Чому? Оскільки ми спостерігали, що в останні роки є попит на зміну по батькові. Це, можна сказати, органічне право людини – обирати власне ім'я, по батькові та прізвище. Що стосується вибору по батькові, то були в Україні люди, які домагалися цього права через суд. Але треба розуміти, що закон і раніше дозволяв змінювати по батькові, але лише в окремих випадках. Наприклад, це коли батько дитини – змінював власне ім'я. Це було підставою для зміни по батькові. Так. Потім інший випадок. Наприклад, дитина усиновлювалася. Також це було підставою для зміни по батькові. Зараз же мова йде про зміну по батькові за власним бажанням. Тобто, станом на сьогодні, людина за власним бажанням може змінити власне ім'я, а може змінити і прізвище. І можна і одразу і по батькові змінити, все можна. З нового року вона зможе змінити відразу і по батькові. За власним бажанням. Так, насправді в Україні вже є перша людина, яка змінила по батькові. Вона ще це зробила ще у 2013 році через Європейський суд. Він тоді встановив суд, власне, що відсутність такого права в Україні, як зміна по батькові, це є порушенням статті 8 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Чи вплинула ось історія з цим судом на прийняття такого рішення в Україні? Звичайно. Оскільки Україна обрала європейський шлях, то вона має дотримуватися правових рекомендацій Європейського суду. Тобто ми не повинні чекати на інший судовий процес. Ми вже на законодавчому рівні врахували позицію Європейського суду та імплементували відповідну норму у сімейний комплекс, кодекс, яка дозволятиме змінювати по батькові. До речі, мені тоді сподобалося стосовно цієї справи, про яку вже ти згадала, Європейський суд назвав її справа Гарнага проти України. Та, дуже голосно звучить. Тому людина, яка в січні стане першою, вже автоматично буде все ж таки другою. Тому як не є. До речі, якась статистика попередня вже ведеться із попереднього запису, чи тільки вже з 1 січня треба планувати це робити? Що стосується статистики по батькові, то статистики саме щодо зміни по батькові, бажання людей, вона не ведеться. Але ми можемо зазначати через спілкування з органами реєстрації актів цивільного стану, РАЦСами, що попит на дану послугу буде. Він, звичайно, буде. Ми можемо врахувати іншу статистику. Наприклад, щодо зміни власного імені. Взагалі, ім'я складається людини у нас з трьох компонентів. Це власне ім'я. Це, звичайно, там Дмитро, Андрій, Анастасія тощо. Це по батькові і прізвище. Ми можемо вам привести статистику, яка може бути цікавою щодо зміни, наприклад, прізвищ. Давайте. Мабуть, є ж статистика теж ділиться стосовно того, що в шлюб коли вступають і за власним бажанням якось розподіляють? Так, ми розподілили. Тут за власним бажанням було б дуже цікаво, скільки людей хочуть просто так змінити прізвище. Ви правильно підмітили, що коли мова йде про зміну прізвища у зв'язку з укладенням шлюбу, це така правова традиція в Україні, суспільна традиція, що зазвичай жінка обирає прізвище чоловіка, або бувають випадки і навпаки, це законом цілком дозволено, або, наприклад, обирають подвійне прізвище. Що стосується таких випадків, то їх найбільше. Їх біля 190 тисяч в рік на території нашої держави. Що стосується те, що ви зазначили, таке більш цікаве питання, це зміна власне імені.
тобто власного ім'я, то ми спостерігаємо таку цікаву статистику, яка полягає у тому, що все ж таки популярність зміни власного імені, вона спадає. Чому? Спадає? Наприклад, у 2016 році... Вже всі, хто хотів, вже всі зробили. А я вам поясню. Тут є певне пояснення. У 2016 році 22 365 людей змінили за власним бажанням своє там і власне ім'я чи прізвище. Що стосується вже, наприклад, 2019 року, то тільки 15 689 українців скористалися таким правом. Чим це пояснити? Чому такий спад? А ви знаєте, так не завжди бажання змінити ім'я продиктовано таким внутрішнім переконанням. Раніше ми аналізували випадки, зміна імені переслідувала якусь таку конкретну мету. Наприклад, людина отримувала депортацію з країн Європейського Союзу, і вона не могла в'їхати до певної країни. Тоді використовувався такий, так сказати, захід чи маневр, як зміна імені. Що це інформаційний значить? Слід за людиною не тягнеться? Тобто якесь ім'я ж було за нею? Чи це все повністю анулюється і вже з нового листа? Звичайно, тягнеться. Можна відслідкувати ланцюг зміни імені. І це потрібно саме людині. Ми потім я розповім чому. Тому що людина має, не повинна, як то кажуть, рубати ці ланцюг, оскільки потім їй буде дуже важко жити. Оскільки людина має доводити певні речі у своєму житті. Наприклад, людина закінчила вищий навчальний заклад чи школу, отримала атестат чи диплом. Вона має ним користуватися і отримавши нове ім'я. І тому, звичайно, відповідний слід зберігається. Наприклад, він зберігається в системі ведення актів цивільного стану. Людині видається спеціальний документ, в якому зазначається і попереднє ім'я, і нове ім'я. Це є потрібно, перш за все, самій людині. Що стосується випадку, який я привів, то таке, як то сказати, продиктоване бажання змінити ім'я було викликане тим, що людина, наприклад, отримувала депортацію з країн Європейського Союзу, потім вона змінювала своє ім'я, прізвище, потім вона зверталася за отриманням нового паспорту громадянина України для виїзду за кордон, а потім вона ще раз в'їжджала у відповідну країну, користуючись тим, що вона має нове ім'я і вона не внесена до відповідних баз іноземної держави. Але зараз через впровадження біометричних технологій така операція вже не має практичного сенсу. Тому ми можемо говорити, що та статистика, що є, це, скоріш за все, зміна імені людини за власним внутрішнім переконанням. А, до речі, маємо зараз прямий зв'язок із киянином Антон Шершньов, який у 16 років змінював прізвище. Дізнаємося взагалі, чи зараз планує змінювати ще й по батькові, оскільки попередньо знаю, що було таке бажання. Антоне, ранок добрий. Доброго ранку. Взагалі, коли і як з'явилося перше бажання і потреба змінити прізвище по батькові, ім'я, от весь комплекс, який держава зараз надає, коли така необхідність була? Все дуже просто. Своє прізвище я захотів змінити приблизно у 14 років. Причиною тому було моє бажання взяти прізвище відчима, з яким на той момент я прожив вже 10 років, який по факту став для мене рідною людиною та виховав мене. Тому в 16 років я пішов змінювати прізвище до Рацу. Чесно кажучи, я не пам'ятаю весь процес, але точно пам'ятаю, що часу та сил на це пішло дуже багато, але тому що це не дуже легкий процес. Спочатку було потрібно розібратись, тому що майже ніхто не робив це з близьких або знайомих. Тому ми відстояли чергу до потрібного спеціаліста, потім збігали до банку в інший район, аби оплатити квитанцію. І після цього потрібно чекати місяць на новий паспорт, але потім вже починається окремий квест після зміни прізвища. Що за квест? Я так розумію, що той документ, з яким тягнеться і старе прізвище, він є і на сьогодні, правильно? Так, він був дуже часто потрібен, приблизно рік або два після зміни прізвища. Його дуже часто запитували, тому що не розуміли, чому знали мене за одним прізвищем, а я приходив з паспортом, в якому було написано інше прізвище. Але, чесно кажучи, останні років 5 я його вже навіть не бачив, та ніхто не запитував,
тому що всі інші документи та інші структури, в які я звертався, вже бачили мене за новим прізвищем, тому не запитували його, тому що не знали про його існування. Але так, є такий документ, десь він лежить. А, до речі, тоді у 16 років зі зміною прізвища було бажання змінити і по батькові? Просто тоді технічно можливості цієї не було. Зараз чи залишилося це ж бажання? Так, насправді було тоді бажання, але, на жаль, мені тоді сказали, що зараз цього неможливо зробити, але зачекайте, ось-ось Верховна Рада повинна прийняти закон та зможете спокійно змінити прізвище. Це був 2013 рік, наскільки ось, я знаю, скільки... 7 років. Ось вже і прийняли. Так, до речі, зараз стосовно цієї процедури, чи дізнавалися стосовно того, як же змінити, і чи залишилося бажання, враховуючи той досвід, що треба ці папірці буде додаткові ще мати? Тут є два погляди в мене. Мені з однієї сторони дуже хочеться змінити прізвище, по батькові хочеться змінити, але бумажна волокіта дуже зупиняє мене, тому що вже зараз, у 23 роки, в мене є дуже багато документів, які потрібно буде змінювати одразу після того, як я зміню по батькові. І зараз я дуже вагаюся насчет цього, тому що дуже складно. Потрібно буде змінювати паспорт один, паспорт другий, права у податкову звертатись, та ще багато структур, де мене знають вже з таким по батькові. Тому я зараз трохи думаю над цим. Поки що до 1 січня на роздуми точно час є, або ж, знаєш, за принципом європейським. Ім'я і прізвище всі звертаються, Антон Шершньов. Тому по-батькові вже не так часто і використовується у різних варіантах і взагалі в спілкуванні. Тому бажаємо все ж таки прийняти зважене рішення. Дякуємо, що сьогодні зранку прикидалися з нами, поділилися своєю історією. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Антон Шершньов, киянин, який у 16 років змінив прізвище і мав бажання змінити по-батькові, але тоді такої можливості не було. Так, і ми повертаємося до обговорення цієї теми до студії. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Королюк, директор департаменту нотаріату та державної реєстрації Міністерства юстиції України. І у мене цікаве таке питання. Чи не створить проблему в майбутньому зміна по батькові, зокрема під час отримання спадку і доведення свого права на спадок? Ну, давайте візьмемо аналогію. Більшість жінок в Україні, одружених жінок, живуть з прізвищем чоловіка. Вони не змушені були... а не змінювати диплом і якось цей момент, як так сказати, органічно пережили. Тобто живуть і спокійно реалізують свої права. Що стосується зміни по батькові, то я вважаю, що ситуація буде аналогічна, майже аналогічна. Чому? Оскільки українське суспільство ще не звикло, що людина змінює по батькові. Прізвище – це наша правова традиція. Змінюються, всі ці розуміють. Але... До речі, ті, хто прибічники традиційної, скажімо так, системи, почали висловлюватися, що батьки ж ворушується право батьків. Вони ростили, вкладалися, як я цитую зараз те, що я вчора читав. А тут дитина вирішила, наприклад, перейменуватися таким чином. Як у цьому випадку бути? Чи реально потім у європейські суди не почнуть звертатися батьки, що наше право якось притісняють? Дякуємо за такий влучний момент, який ви пам'ятаєте. Да, аналізувався такий момент, що це певним чином може впливати на права батька, на її сприйняття своїх прав тощо. Але треба виходити з того, що є пріоритетом в державі. Пріоритетом є права саме тієї людини, яка бажає це право реалізувати. Це право дитини. Вже другорядним ми маємо думати про права осіб, які пов'язані з реалізацією цього права. Але попередній у нас глядач, який виступав, він саме зачепив той випадок, який ми вважаємо буде каталізатором більшості змін по батькові в Україні. Це класична ситуація. Наприклад, дитина зростає з відчимом. Таке буває. Він сприймає відчима як свого батька. Суспільство сприймає навколишнє відчима як його батька. І тут виникає питання, що дитина має прізвище Іванівна, а батька зовут
ім'я батька Анатолій. Ну, не хоче вона мати таке питання. А чому так, а чому сяк? І вона змінює своє. Внутрішні сімейні якісь питання, вони таким чином і виникають, і виходять на зовні. Так, але чи існують причини, коли можуть відмовити у зміні по батькові? Звичайно. По-перше, зараз розробляється процедура зміни по батькові, але ми вважаємо, що вона буде аналогічною майже до процедури зміни в імені. Тобто нічого нового не з'явиться. І звичайна річ, існують певні причини, коли людині може бути відмовлена. І ці причини в основному пов'язуються, так сказати, з певними процесами злочинними у житті людини. Це пов'язано з тим, що, наприклад, людина перебуває у розшуку, чи щодо людини ведеться кримінальне провадження, чи вона має судимість, яка не знята і не погашена в установленому законом порядку. Чи, наприклад, людина, чи наші органи отримали офіційне звернення офіційних органів інших держав про те, що людина перебуває у розшуку. А також є і четверта причина – це людина подає неправдиві відомості під час процедури зміни імені. А що мається на увазі неправдиві? Ну, давайте так, неправдиві. Ну, власне, те, що вона, наприклад, зазначає, що вона там в розшуку не перебуває. Підстав немає. А це з'являється невірним, нечесним твердженням. А чи можна, чи обов'язково якось підтверджувати, обґрунтовувати те, чому я хочу взяти ось саме ось це по батькові? Чи можна будь-яке ось... Причину хочу треба бути вказувати таким? Чи ні? Давайте так, обґрунтовувати причину – це виключно внутрішнє бажання. Угу. Але все ж таки, коли ми говоримо про обґрунтування причин, ми помітили таку цікаву тенденцію. Досить часто причину не треба обґрунтовувати, оскільки при народженні батьки, таке буває, не досить виважено ставляться до вибору імені дитини. Вони обирають ім'я не якесь там таке загальноприйняте, класичне, а якесь ім'я, яке виникла у них там думка про це ім'я з якогось власного переконання. І дитині важко жити самим. По-батькові геть не компонується абсолютно ніяк. А, до речі, якщо та ми почули від Антона, наприклад, такий момент, що ніхто зі знайомих до цього не робив подібні процедури, і він не знав, що робити. От для наших глядачів, які не знають, як же буде змінюватися по батькові, що треба робити? Давайте ми так покроково це зробимо. Та, які документи що треба підготувати, куди йти, що платити, скільки, якщо ця інформація вже є? Повторюсь. Процедура зараз розробляється. Нормативне обґрунтування процедури зараз знаходиться в процесі розробки, але ми візьмемо аналогію зі зміною імені. Наш глядач зазначив, що це було досить важко. Зараз у нас система реєстрації актів цивільного стану побудована таким чином, щоб людина мала легкий доступ до інформації. Тобто вся інформація міститься на відповідних сайтах, як Міністерства юстиції, так і територіальних підрозділів Міністерства юстиції, так і, власне, радців, які приймають людей щодо зміни імені. Складного нічого немає. Що стосується глядач, посилався на те, що це довго. Так, це не швидко. Це до 3 місяців. Чому так? Оскільки основний час витрачається не на обробку заяви саме органам юстиції, а на відповідні запити до органів, що здійснюють відповідний контроль, до органів Національної поліції. Те, що я зазначив, тобто, що людина не перебуває у розшуку. Да. Я, як би, вибачаюсь перед українськими глядачами, але така процедура є необхідними і займає певний час. Що стосується переліку документів, то люди мають можливість ознайомитися з ним на відповідних навіть сайтах державних органів, але перелік документів також не складний. Тобто кожна людина має на руках вже сьогодні всі документи, що потенційно дозволяють змінити людині ім'я. Я не буду зараз перелічувати все, але це звичайні документи. Це паспорт громадянина України. Це свідоцтво про народження, це свідоцтво про укладення шлюбу, це свідоцтво про розірвання шлюбу. Такий стандартний набір, та, виходить? Так, да, це звичайний набір, який є у кожного на руках. До речі, а онлайн є можливість оформити це все? Зараз вже через портал iGov розробляється процедура щодо зміни, в тому числі і по батькові. Своєрідним поштовхом до активізації онлайн-сфери у сфері юстиції став і карантин. Зараз ми розуміємо, що коли ми впроваджуємо будь-що в системі юстиції, то громадяни України мають можливість отримувати ці послуги, у тому числі і онлайн. При цьому зберігається і очне надання
певних послуг. Буде альтернатива. З 1 січня, нагадаємо, буде можливість це все зробити, тому що вчора буквально заходив ще на gov.ua сайт, і там ще вказана інформація, яка діє на сьогодні, тобто причини, чому можна змінювати по власному бажанню, що поки що не фіксується. Тобто з 1 січня, наскільки розумію, все активізується. Все зараз знаходиться в процесі розробки, і це такий пріоритет для того, щоб людина змогла реалізувати своє право за допомогою засобів інтернету онлайн. Гаразд, дякуємо вам за те, що ви поділилися всією інформацією, яка є на даний час, і розкрили цю тему, тему зміни по батькові. В гостях був Дмитро Кирилюк, директор департаменту нотаріату та державної реєстрації Міністерства юстиції України. І, можливо, для когось зміна по батькові буде поштовхом до початку нового життя. Але якщо ви не маєте причин для прийняття такого серйозно виваженого рішення, але хочете щось нове, почніть змінювати речі навколо.